Переможний концерт у рамках фестивалю «Дякуємо за життя» зібрав з десяток гуртів – «Натоліч», «Шток», «Вертеп», «Етнодрайв» тощо. Отже, денна дитяча програма непомітно переросла у драйвову дорослу. Я фароре. Мені дуже подобається, чесно. Задача відповідальна для всіх музикантів, незалежно від досвіду. Адже концертну програму планували згідно з головною задачею всього фесту – створити у Дніпропетровську нові традиції ставлення до 9 травня. Всі команди мають благодійний досвід, грали на передовій АТО, у шпиталях для поранених або на користь хворих дітей. Вони кажуть, що їхні ліки для душі і тіла – це любов через музику. Заряд енергії такий дається, що люди починають любити щось. Перестають воювати, починають любити. В общем, для цього ми граємо. Фестивальна публіка заряд енергії таки отримала. Люди не стримували емоцій, танцювали та підспівували. Запрошували приєднатися інших городян і дякували організаторам за вдалу ідею. Чесно сказати, маса позитивних емоцій. Дуже добре, що такий якісний концерт, якісна музика у нас в Дніпропетровську. Тому ми просто слухаємо, віддихаємо і просто кайфуємо від цього всього. Ми маємо продукувати свій якісний український продукт. Тому цей фестиваль якраз і показує те, що в нас є люди здатні робити культуру, люди здатні розважати себе і розважати містян. Атошнику Володимиру фестиваль «Дякуємо за життя» навіть допоміг позбавитись болючих думок. За півгода я слышу вопрос, наверное, штук, наверное, раз 15-й. А за что вы воевали? И я, если честно, у меня челюсть отвисла, и я не знаю, как объяснить, как сказать. А потом вот смотрю, я смотрю, вот, допустим, вот на этих детей. Я смотрю на то, что вот радуются, вот люди ходят. И если честно, я теперь понял, действительно, за что я воевал. Ветерани Другої світової, яких ми зустріли біля сцени, зізнаються. Прийшли почути від нащадків саме свої до болю рідні пісні. Прийшов, звісно, послухати фронтові пісні. Ну, от це я, може, дуже старий, не сприймаю. Ветеран вооружених сил Союзу СССР України і внутрішніх військ. Ну, хотілося б в цей день, щоб і молодь слухала фронтові пісні. Святі. От, священна війна. День Победы на безымянной высоте. Але попри різницю музичних смаків, усі однаково бажали один одному та Україні миру і любові. Пусть тебе сияє, пусть буде багато світу, радості в житті і удовольствия. Хай тобі сіє. І міра, щастя і любві. Анастасія Фесюра, Олександр Височин, новини 9 каналу.